Кожний, хто намагається пізнати себе, має стремитися більше взнавати світ. Низько ми предлагаємо вам поринути в історію Грушівського монастиря. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний, дай нам днесь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должникам нашим. І не веди нас в іскушення, но ізбави нас від лукавого. Грушівський монастир святого архістратига Божого Михаїла, як рання християнська пам'ятка, був особливим осередком духовного життя на Карпатській землі, починаючи з 13 століття. Його історія інтересна. Він, як фенікс, возрождався і помагав мирянам знаходити Всевишнього у своєму серці. В декреті короля Владислава від 28 листопада 1498 року підтверджувались привілеї Грушівського монастиря, надані йому в кінці 14 століття Константинопольським патріархом Антонієм. Вказувалось на неправомірність Мукачівського єпископата щодо оподаткування ним населення Мараморощини. З декрету випливала безпідставність Мукачівського єпископа Іоанна поширити свою юрисдикцію на цю територію, вимагати натуральні побори в руських пресвітерів і кріпаків. Таким чином, у 15 столітті розпочинається вікова боротьба та суперечка з одного боку між двома церковними центрами Мукачево та Грушево, а з іншого між жителями сусіднього села Довге Поле і настоятелями Грушівського монастиря. З 1646 року була заключена в Ужгороді унія при Анні Другет. В той період деякі історики описують, що було православних священників около 600. 63 з них, які підписали унію. І з того часу почалося сильне притіснення православної церкви. Грамота констатує, що Мукачівський єпископ не визнавав привілеїв, наданих монастиреві Константинопольським патріархом. У документі від 1551 року зазначалося, що Грушівський монастир був підпорядкований Мукачівському владиці. Є інші документи. Так, Фердинанд І в грамоті від 9 жовтня 1551 року наказував землевласникам і владі, щоб вони не перешкоджали Василеві, владиці русинів, з монастиря збирати прибутки, які на основі давніх звичаїв повинні платити владиці русини, що живуть у їх володіннях, а особливо багато руських священників і мирян грецької віри, які належать до його юрисдикції у комітаті Марморозькому. Отже, видно, що ігумен Грушівського монастиря вже не має жодної юрисдикції. На це і вказує грамота Юрія Баторії, володаря комітетів Сатмарського і Саболчського від 19 лютого 1556 року, що був власником Бичківської домінії, до якої тоді Грушево належало. У грамоті Баторій наказує у праві домінії підпорядкувати Грушівський монастир Ілларіонові, владиці русинів, резиденції якого був монастир Святого Миколая в Мукачеві. А пізніше грамоти від 1604-1607 років підтверджували, що Сергій, єпископ русинів Мукачівський, мав під своєю владою Грушівський монастир. На основі наведених даних історик Михайло Лучкай писав, з грамот випливає, що, по-перше, Мараморош перед тим не був у стосунках з Константинопольською церквою, ані не мав з нею нічого спільного, оскільки не наводиться свідчення про те, що здавна туди належав. Випливає, що Мараморош з'єднаним з Константинопольським патріархатом перед тим не був.
Є дані, що мукачівський єпископ Іларій 2 роки жив у Грушівському монастирі, оскільки внаслідок воєн угорського короля Яна Заполія з австрійським королем Фердинандом Мукачівський монастир був зруйнований, і аж у 1558 році він повернувся в Мукачівський монастир. Отже, церква Грушівського монастиря 2 роки була кафедральною церквою Закарпаття. У Марамороші, на цьому місці, наш монастир був оплотом православним. Він був форпостом, який був твердиною православної віри. Хоч на Ужгородщині, на Мукачівщині, в тому краї нашого краю, в другій половині, там прийняли унію, там активно переходили в унію, а тут стояли твердо в православній вірі. І така лічність, як святитель Йосиф, архієпископ, Мараморошський сповідник, який був тут настоятелем монастиря, і іменувався, освящав храми іменем патріарха Константинопольського, який у 90-х годах був причислений до лику святих як священний сповідник в Румунську православну церкву. І так він був признаний Вселенським святим, який був той останнім настоятелем. Його обвиняли в тому, що він посвящає священники молодих, навіть 13-годнях. Він розумів, що велика сила притісняє православну віру, і якщо молодого посвятити, то він ще довше донесе православну віру, довше буде жити. І так він спасав православну віру. Не забувайте, коли були часи впровадження Ужгородської унії, єпископату не було в нас 300 років. Це був вакуум, під час якого ми не мали звідки брати священиків. Скажу іншими словами, їх не було кому освячувати, тому що єпископа на Закарпатті православного не було. І щоб посвячувати священники, наші предки, наші ті ж самі священнослужителі їхали або в Яси, в Молдавію, або їхали в Румунію, їхали у Біксад, наприклад, в Румунський монастир, або їхали в Молдавію, в Яси і так далі, і так далі. Цей монастир ніс на собі дуже потужну місіонерську функцію. З грамоти Валентина Другета, виданої у Хуському замку 1607 року, випливає, що близько 1607 року Грушівський монастир знову став резиденцією єпископів. Це були бурхливі воєнні роки, коли перебування в Мукачівському монастирі, який постійно знаходився у центрі воєнних подій, було не лише небезпечним, але і неможливим. Однак Грушівський монастир, пише далі Михайло Лучкай, був славний, бо і в 1613 році мав друкарню. Загадковою залишається дата зруйнування Грушівського монастиря. Одні історики вважають, що монастир був зруйнований Ізабелою Заполлі з Габсбургами за мадярський трон. Інші припускають, що Грушівський монастир зруйнували протестанти у 1690 році під час повстання Текелія, а деякі з них, що монастир зруйнували поляки в 1657 році. Михайло Лучкай зазначив, що в релігійних війнах протестанти і католик нещадно вбивали одні одних, тому можна бачити в Березькому комітаті порубані сокирами ікони, тому багато дзвонів і чаш закопано в землю. У Мукачівському монастирі я бачив священний рукопис Євангелія, який протестанти мечем порубали і багнетом пробивали. Знаменитий закарпатський вчений, пізніше перший ректор Санкт-Петербурзького університету Болодянський, в своїй праці «Історія церкви» Вена 1851 рік так само стверджує, що в Грушівському православному монастирі святого Михаїла Архангела була руська друкарня, де в разі замовлення друкувалися і книги румунською мовою. В свою чергу професор Коломієць так само пише, що в монастирях Грушівському, Угольському, Сарвасові і Вільхівцях вчені монахи не тільки переписували, але й друкували книги за допомогою примітивних друкарських засобів з дерев'яних дощок, накреслених наше ксилографічним друком. Грушівський монастир, він був дуже потужним у плані культурному. Зараз є дуже актуальним питання про Грушівську друкарню. Крапка ще не поставлена. Різні дослідження, які проводжуються, вони закопуються буквально в 16 століття.
виникає навіть така гіпотеза, що не Феодор друкував перші книжки. Якщо це в Європі був Гутенберг, наприклад, то ще до Гутенберга в Грушеві вже були свої Євангелія з мокрими зображеннями, з мокрими печатями. І цей монастир, він так розположений, що якщо ти вечором залишаєшся в цьому монастирі, то коли сідає сонце, то включаються вже на другому березі Тиси фонарі, ти бачиш Румунію сусідню. Цей монастир був не стільки, скажімо, закарпатським у свій час, скільки і румунським, і закарпатським, і молдавським. Відомо лише 5 імен проти архімандритів Грушівського монастиря: Григорій, 1262 рік, Пахомій, 1391 рік, Сімеон, 1458, Іларіона, 1494 і Гелазія, 1499. Історик Юрій Жаткович писав, що в монастирі працювала монастирська школа, переписувалися і друкувалися книги. Він вважає, що монастир був зруйнований в 70-х роках 17 століття. Якщо 16-17 століття для монастиря було непростим, як ми говорили, тому що, повторюся, непростий час був через те, що це була епоха впровадження Ужгородської унії. В Грушівському монастирі є просто парадоксальніша річ, яка ніде не зустрічається в Східній Європі. В 1694 році була заключена унія із реформатами для того, щоб боротися з римокатоликами. Такого ніде в історії нема, в всесвітній історії нема. Є й така версія занепаду Грушівського монастиря. Ніби землі забрав трансильванський князь Михайл Аппаергій і подарував їх Степану Фратар. Шляхтичеві, що монастир був поруйнований поляками у 1657 році, коли ті вторглися на Закарпаття, переслідуючи трансильванського князя Юрія II Ракоці за його вторгнення в Польщу. З впевненістю можна говорити, що знищення монастиря було несподіваним і стрімким, оскільки не залишилося жодних монастирських документів. І Грушівський монастир в 16-17 столітті знаходився в дуже непростому церковному соціумі, тому що він був вплетений, це була епоха реформації. Трансильванські князі використовували церкву, тому що церква мала багато земель, їм треба було рабів. Люди працювали на монастир, тому що відбували панщину за часів уже унії, скажімо так. І цей був час дуже непростим. Монастир грабували, реставрували, грабували, реставрували. І в цьому часі монастир припинив певне своє існування, коли його зруйнували вщент до крапки, до нуля. Після 700-х років монастир був повністю розрушений орденом єзуїтів. Орден єзуїтів, то який боровся за воз'єднання із Римом. Хто був не підчинявся Риму, то все должно було умереть. Так у них був девіз. І цей монастир потерпів теж. Історія Грушівського монастиря – це не просто окремий листок історії православної церкви на Карпатській землі, а й дуже міцний доказ того, що наш край був ізвісний многим странам, котрі ісповідували православ'я много років тому, і ми все мали безпосередні зв'язки з цілим світом. Сьогодення монастиря дуже райдужне, дуже позитивне. Він, як фенікс, із попелу восстав, із цього яйця. Воно було ніби мертвим, але в цьому яйці було життя. Цим феніксом став старенький архімандрит Стратонік Легач, людина, вуйко якої був настоятелем Свято-Пантелеймонівського монастиря на горі Афон в Греції. Це дуже потужна генеалогічна сім'я на Закарпатті священників, які несуть не просто ім'я, а традицію певну.
монашу аскетичну. Він взявся, старенький монах, і відродив цей монастир. Говорят, свято место пусто не бывает. Светильник, сказано в Евангелии, под спудом светится. Наступило время благоприятное, такое, когда он именно возродился. Я пришел здесь, именно было все скошено, трава. Не знал я фундамента, где он находится, ничего не знал. Когда тут совершал первую как-то божественную литургию на Рождество Иоанна Предтечи. При такой настроении хорошем, именно что возрождаешь одну из древнейших святынь. Ведь подумаешь так, что не каждому надано возрождать такую было святыню. Господь как-то судил меня. Но сейчас мои воспитанники, которые уже здесь возросли, берут вождь в свои руки, дай Бог, пусть они продолжают это благое намерение. А мы уже будем стараться упражнятися духовно вже. У 1970-х роках археологами Поповичем, Пеняком та Оросом були проведені часткові археологічні дослідження Грушівського монастиря. Виявлено документ монастирської цвинтарної церкви з внутрішньою шириною 5,5 метра, а включно з фундаментом 8 метрів, довжиною із заходу на схід біля 10 метрів. У липні 1998 року археологічні розкопки, проведені доктором Андріаном Руссу з міста Клуж-Напока, Румунія, які підтвердили дані попередніх розкопок, але подальші роботи були припинені через відсутність коштів. Ми зараз знаходимося серед стін древнього храму, де молилися віками монахи, які і загинули серед цих стін. Тому що, коли ми розкопували всі стіни древнього храму, ми знайшли много вбитих монахів. В храмі ми акуратно повибирали їхні останки, вони лежали хаотично. Були такі моменти, ми то все зафотографували. Коли ми знаходимо, ми одразу фотографуємо, як воно є, тому що археологи не проявили ініціативу по відношенню нашого монастиря, нашого храму. Наша ціль – відновити монастир. Ми сюди прийшли для того, щоб відновити життя монашеське і відновити храм. І ми в процесі цьому знайшли много убитих монахів. Було таке, що ми знайшли тіло монаха без голови, але його голову ми знайшли в його ногах. І стріла в голові. То свідчення того, що не було мира. Многі люди, які не хотіли змиритися з тим, що тут жили православні монахи. Монахи, які є свідчення про те, що говорили і писали в грамотах, що є в краї Мараморош, руський монастир, де живуть руські монахи і волохські монахи живуть в місті. Но вороги Христа, вони розрушили монастир. Но святе місто пустим не буває. На це місто приходили і мої предки, і многі люди сюди приходили на це місто, де не було ніякого ознаки, ніякої не було, що тут був монастир. Но саме важливе – це молитва. І люди приходили і молилися на цьому святому місці. Многі люди часто приходять чи на це місто, ми ще нічого тут не проводили, не розкопували, але приходять люди, які просто мельком заходять у монастир, і вони останавливаються і кажуть, як добре тут стояти. Як вже нікуди люди не спішать, моляться. Це свідчення того, що це святе місто. Для кожної із людини, яка стала прихожаном монастиря, це є та колибіль, де людина відчуває, по-перше, захищеність, а по-друге, ми в миру кожен день набираємо на себе такої негативної енергетики, можна сказати, грязі. Людина кожен день миється в душі, і ми йдемо туди, щоб омити нашу душу, мати спокій, Божу благодать. І просимо Бога, молимо, там знаходимо відповіді на свої запитання. Коли приїжджаю в монастир, то відчуваю себе духовно збагаченим. І після літургії, після того, як послухаєш настанови священників, монахів, які там служать,
цілий тиждень ти маєш запас духовної енергії, відчуваєш себе більш, як кажуть, якби ти висповідався, душа чиста. Відвідавши хоча б один раз Грушівський монастир, туди тягне душею, тому що є таке як духовне зцілення. Почуття дуже прекрасні. Прям літає не душа, а якось, і тіло літає, якось стає легше таке, особливо після служби, або коли якісь є проблеми, чи щось. От просто помолишся і дійсно стає дуже легко. Якось відчувається та простота братії, простота і доступність до кожної людини. Інколи під час літургії забуваєш, де ти знаходишся. Я так думаю, що в той час ти знаходишся вже десь душею і між небом і землею, коли соєдиняється Небесна Церква з земною. Ми то дуже там відчуваємо. Там дуже намолене місце, і я думаю, що не я лише одна там відчуваю цей стан. Владика Юстиніан, який приїжджав з Румунії, наш монастир важливий і для волов, для румун, тому що перша книжка волоським язиком була напечатана в цьому монастирі. Тут були проявлені труди Кирила і Мефодія, які навчили письменності, грамоті монаху. І писалися слав'янським язиком. Отже, можемо з впевненістю стверджувати, що Грушівський монастир був не тільки одним з великих осередків давніх рукописних книжок, але і пізніше не меншим осередком друку книг, як ксилографічно, так і рухомими літерами. Геродот, історик грецький, колись сказав, хто не пам'ятає свого минулого, той не буде знати свого майбутнього. І людина, яка живе в сучасності, вона не те, що повинна, це її життєве кредо, тим більше генеалогія, якби своя домашня. Ти мусиш знати той край, тих людей, ті традиції, мову, в яких ти виріс, віру свою. І якщо йде мова про монастирі, то йде якраз мова про те, що треба знати одну із сторінок життя свого народу. Тому що монастирі були не стільки, скажімо, духовним центром колись, скільки, можливо, навіть геополітичним центром. Тому що монастирі об'єднували в собі все. І молитву. В монастирі приходили і трансильванські князі, якщо це йде мова про Грушівський безпосередньо монастир. Цей монастир взагалі виконував місію, яка була тісно вплетена в павутину такого, скажімо, міжнародного, церковного, суспільного життя. Пам'ятати треба своє минуле для того, щоб не повторювати, можливо, якихось помилок. Можливо, не повторювати якихось речей, які негативно відобразилися, скажімо, на портреті історії твого краю. З іншого боку, треба пам'ятати для того, щоб брати добре від того, що несли монастир, яку вони несли місію, як вони виховували людей. Бог є любов. І це є совершенство. Представте собі, ви посадили зерно, яблуню, грушу, черешню. І якщо ви усердно над ними трудитеся, сад, беремо примір цих сад, посадили. Если вы над этим трудитесь усердно, в конце концов вы вкусите плод этого. Вот точно так же само каждый человек над своей душой должен трудиться. Ростите это зерно чем? Делами добра, милосердия, любви, терпения. Это есть вода для этого зерна в наших душах, в сердцах. И вот коли это все по жизни проходимо, и коли мы терпимо, коли мы ищем Бога, то тогда мы начинаем приобретать именно и молитися. И через терпение человек получает смирение, а через смирение человек уже получает любовь Божу. Именно только через смирение. Это одна из самых великих добродетелей. Это есть цариця добродетелей, смирение. Можна вчитися переносити іскушення. Просто їх переносити. А іменно, коли глянеш у книгу, почитаєш, ага, і я тут теж в тому числі возносився, а за що я наказан? Смотрит, правильно наказан. Здесь в чем-то Господь смиряет. Есть такое в Священном Писании, Господь говорит, возводит и не сводит, то есть и поднимает, и падает. Мы видим и многих крутых, будемо вже на ту тему говорити, людей багато живущих таких розкошей. И мы видим их падение. Вы видели? И он тяжелее тот кусок съедает уже хлеба, как тот простой человек, простой рабочий. И тот заработал, и он ее кушает с радостью. А этот всегда смотрел чашу пить и полную вина, смотреть, как она играла, а потом сам себя уводил в заблуждение.
И это все, может, в один прекрасный момент так и пишется, лишился того всего богатства, которое так собирал. Аж не он расточил, дети расточили. И он увидел от детей, что то все его разграбили. И тоже скорбит. Поэтому така жизнь земная. Надо научиться терпению. Щоб не втратити духовність, треба чоловіку поставити собі цель у житті. Зачем і для чого я живу? Обязательно. Искать Бога. Это есть цель земной жизни, цель життя-бытия каждого человека на землі. Всіх до одного. Починаючи від президента до простолюдина. Щоб не втратити, треба мати общення. Общення кожен чоловік має з Богом тільки через молитву і через причастие. Это есть живое общение с Богом. Молитва – это есть призвание Духа Святого. Царю Небесный, приди, Души Святый, приди и вселись от меня. И очисти от всякие скверны. Вот призвание молитва Духа Святого на человека, чтобы благодать Божья действовала на него через Духа Святого. Господь даровал следующий год уже провести еще раз в молитвах, чтобы Господь сохранил мир и любовь всем друг к другу. Воістину нігде не іссякне джерело духовності і віри, яким є Грушівський монастир. Низько він є оплотом віри многих християн, котрі приходять сюди, аби знайти рішення вопросів, які поставила перед ними жизнь і умиротворення наших грішних душ. Тепер кайся дуже важно. Прийдіть і ви на ісю віками омолену землю, аби возродитися і стати здоровими і щасливими.